Ні, ну не сволочі, скажи мені. А ти силікон загубив. А я силікон загубив. Та що витягнем нас на берег, ріжем нахер і все. Давай один кінець шукаємо. Зараз покажемо, да? Як працює рибінспекція. О, сітка може бути. Говорить, що нема. Ні, ну говорить, що нема сіток. Ну як нема сіток? Є сітки. Хреново працюють. Річка Жван на впадінні річки Ушиця. Так, це у нас оптичне. Далі пішло цифрове. Але мені того достатньо. Ох, вони на гарячому попалися. Реально на гарячому. Зараз можна навіть прекрасно бачити, як вони ставлять сітки. О-о-о. Ставте, ставте. Ось вони, браконьєри, ось вони, ось їхні лиці. Вони реально не знають, що робити, тому що ми зараз стоїмо на їхніх сітках. І вони не знають, як визнати це все. Зацеп? Так, Христина, Христина молодець, попала на сітку. Стоп, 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 ти порвеш, ти порвеш зараз. Ти порвеш зараз. Зараз будемо підпливати і дивитися. Друзі, от ми і на рибалці. Христина зловила браконьєрську сітку. Далі, далі стань. Далі стань, щоб камеру накинути в воду. Зараз ми будемо рішати, що з тою сіткою робити. Так, друзі, значить, де ми знаходимося? Стара Ушиця. Це все баклажки. Так, Христина зараз за оператора. Там Жванка, ото все баклажки. Я не знаю, скільки тут метрів. Десь метрів 200, напевно, є. То все, то все сітка. Баклажки звітом. Покажи звітом. Баклажки. Звітом. Ось від середини, напевно, майже. Куди сітка? І то сюди сянеться сітка. Чуєш, я їхні лиця зафіксував. Я їхні лиця зафіксував. Отак я завжди маскируюся. Браконьєрик. А коли вже все викрито, ми отаку рокіровку робимо. Добрий день вам, хлопці. Вас вітає ютуб-канал Active Life. Ютуб-канал Active Life. Ну ви вже знаєте, хто я. А ваша сітка? Ні, ти ось що. Супер. Сітка не ваша, да? А якщо ми вам покажемо відео, як ви її ставили? Як ви потім будете на то все відповідати нам? Ну давайте якось будемо ту всю проблему рішати, реально. Ну є відео зафіксоване, що ви ставили її. Ми ж не просто так отак приплили сюди і все, все нормально, все класно. Є зараз це відео вже, можна сказати, обробляється. Тому що це реально було не півгодини тому. Давайте думаємо, думаємо. Що з тою сіткою робимо? То не ваша сітка, так? А якщо я покажу вам відео, що ви її поставили? І що? Я нічого не кидав. Ні, ну якщо я вам покажу відео, що ви її поставили? Відеодоказ не є доказ. Відеодоказ не є доказ? Да. А який є доказ? 5 свідків чи я? Яких 5 свідків? Ти що, десь далеко? Ні, ну хлопці, я ж хочу з вами реально ту проблему вирішити. Ну давай, кажи, що ти хочеш. Ну давайте ту сітку забираємо, а і палимо її нафіг і всім. І ваше обличчя в інтернеті не буде. Ну нахіра, от нахіра ваше обличчя зараз в інтернеті? Ну ж був вже один от той Юрченко, чи як, я вже забув його фамілію. Ну нахіра, пацани? Ну зараз буде за два дня буде стара Ушиця знати про такого самого, як той козел, що від мене втікав.
Забираємо, палимо і все. Або ваше обличчя в Ютубі. Виключи камеру, нормально поводить. Ні, ми камеру не виключимо. Ми виключимо камеру, коли ти зробиш те, як я. Що, в мене нема камери, щоб включити тож? Ні, в тебе є два виходи. Або ми за два дні бачимо тебе, як ти ставиш сітки, і ти як тут морозишся. В смислі за два дні? Ти мене вчора теж бачив? Ні, я... почекай. Ми говоримо про сьогоднішній день. Ні, ти морозишся чи що? Ти не хочеш вирішувати, що виключити камеру? Виключи. Виключи камеру. Куска хліба в тебе ніхто не забирає. Розумієш? Я про вас все знаю. От в мене є люди, які от реально... Ну, про всі, я всіх браконьєрів тут вже знаю. Як поганяла отого. Я вже забув тебе, хоч я тобі потім розкажу. Того мудака, що я тоді зняв ремонтника телевізора. Ви не хочете просто добре то рішати, але я... Ну, зараз прийде поліція, обіщик зараз скаже мені знімати. Я вам скажу дякую, хлопці. А завтра ви побачите себе. А так ви самі зняли, спалили на тому кінець. Сьогодні Христина оператор. Тихо. Алло, добрий день, це Хмельницька рибінспекція? Так. Дивіться, я вас попереджу, зразу наша розмова буде записуватися. В районі мене запевнили по телефону, що зараз ви набрали нову поліцію, то правда? Зараз, будь ласка, що там мій телефон розряджається. Так, ага. Ага, добре, ну давайте. Ви вже говорите? Кажіть. Дивіться, мене запевнили, ви зараз набираєте нову поліцію, чи вже набрали, так? Що набираєте? Нову поліцію набрали? Добре, мене не про тому питання. Мене питання про тому. Я зараз знаходжусь на річці Дністер, де на річці Ушиця. І тут є 500 метрів професійної сітки браконьєрської. Мене Добре, послухайте, я зараз запишу вашу розмову нашу, тобто розмову на відеокамеру. Мене запевнили по телефону, що якщо я передзвоню до вас, за декілька хвилин сюди приїде ремінспекція на катері. Ну я зараз передзвоню інспектору. От, будь ласка, запишіть координати. Стара Ушиця, де річка Жван впадає в Стару Ушицю річку. В річку Ушицю. Під високовольтну лінію. Тут є тільки одна високовольтна лінія. Річка Жван впадає в річку Ушицю. І зразу біля неї є така, зі сторони Старої Ушиці, там є якраз там така хатка в лісі є, а то напроти тої хатки в лісі. Її всі знають, рибінспектори знають. Тут, то я... Так, річка Жван, в річку Ушицю. Біля хатки. В річку Ушицю. То знаходиться, де є, через річку Ушицю напроти. Проходить високовольтна лінія, вона тільки тут є одна. Високовольтна лінія. Напроти так. Хатки одиночної. От ми будемо чекати, і ми от перевіримо, як приїде рибінспекція. Якщо щось... Ще одне питання. Так. Мені треба ваш номер телефона і ваше ім'я. 067. Мене звати Царик Тарас. 067. Царик Тарас мене звати. Блогер ютуб канал ActiveLife. Царик Тарас, так. Номер телефону з того, що я дзвоню, ви бачите, ні? Бо то... Ні, я не бачу. 067. Ну, добре, запишіть. 067. 058. 19. Так. Окей, зараз я це попереджу і мають вам передзвонити. Добре. Бо тут така сітка, що її просто самому нереально витягнути. Тому я й дзвоню. Добре, я поняв. Давайте. Молодець. Звісно, мене можна, я і так... Ні, я не через то, зараз хай дзвоню. Та я й чуєш, я ж і так, типа... Зараз буде дзвонити рибінспектор. Так, засікаємо час. Яка в нас годинка? Ти камеру включив? Так, Христина, вообще... Я твоє ім'я просто ставлю з того, що я свого телефону. Я і так... Я слухай, я і так провокатор. Я привик. До речі, для ютуб-канала, не для ютуб-каналу, для Тімохи. Тімохи, так, так. Подивимося, за скільки часу приїде нова рибінспектор. Значить, яка година? 19:56, півгодини тому ми зафіксували сітку, браконьєри стоять, не знають, що робити.
Так, ми зараз будемо дивитися просто. Так, наведи Христина сюди. Христина, наведи. Може просто рибалка.com.ua набрати. Значить, час пішов. Перевіримо, як то все працює. Алло. Так, то я. Чекайте, я мушу звукову включити, бо наша розмова буде записана. Так. Мені передало чергового, що ви дзвонили на гарячу лінію. Так. Скажіть те саме і що? Впадіння річки Жван в Ушицю. Знаєте там? Ушицю? Це Дністер? Ні-ні, то є не Дністер. То є впадіння... Ушиця впадає в Дністер. Подивіться на карті. А там є ще така річка Жван, яка впадає в річку Ушиця. Так. Ось. І там є високовольтна лінія проходить, і така в лісі така одинока хатка. Угу. От зразу напроти неї до середини стоять сітки. Я просто браконьєрів зазняв на відео. Але не зазняв, як вони ставлять її, розумієте? Тобто в мене доказів нема, що саме вони. Але я їх попросив, типу, пацани, зніміть, спаліть. Тобто вони відмовилися, сказали, що я в них кусок хліба забрав. І вони тут стоять напроти мене в 500 метрах, не знають, що робити. А мені неохота просто 500 метрів сітки знімати. От і все. Професійна сітка, вам зразу скажу. Я просто не орієнтуюсь, де воно там саме. Ну, ви знаєте, що зараз містовське водосховище... Ну дивіться, от я на гарячу лінію перезвонив, що мені далі робити? От ви зараз зі мною розмовляєте, я вам пояснив всі координати. Дійте! По-любому наша розмова буде в інтернеті, в Ютубі, тому що я маю свій Ютуб канал, тобто, працюйте! Я вам сказав, де сітка, є нова поліція, що ви від мене зараз хочете? Я не розумію, що... Це є Дністровське водосховище, впадіння річки Жван в Ушицю. Що я не так говорю? Відкрити карту. Запишіть на листочку відкрити карту. Я бачу... Є наказ держдепагентства, яким Дністровське водосховище в межах Хмельницької області. Те, що це підконтрольно сільмістям. Тобто ми не маємо права контролювати, не маємо права туди приїхати. Тобто, що мені зараз? Тобто, вам треба звернутися до сільмістів, і вони вже зреагують. Ви розумієте, який ви бардак створили? Я перезвонив в поліцію, в рибохорону, а ви мені говорите далі знову перезвонити? Ви розумієте взагалі, що ви говорите? Я сижу на лоці, я зловив браконьєр, а ви мені говорите, щоб я ще далі кудись дзвонив? Можливо, це ви маєте ту проблему вирішити, а не я. Я відпочиваю тут. Ми теж можемо їм передати цю інформацію. Так ви зобов'язані це передати, а не казати, щоб я це передавав, щоб я дзвонив. Прошу вас, я вже вас прошу. Можу я от надати ваш телефон? Та можете, без проблем, я стою. Ви розумієте, мені цікаво просто, чи я буду ту сам сітку витягувати, чи все-таки хтось приїде. Ну що мені зараз, скелю? Мені зараз що, громадську організацію скелю сюди підключати, чи як? От поясніть мені, будь ласка. Ми тоді передаємо ваш виклик чинницям, ми перезвонимо. Та тут поліція вже мала бути. А не ви маєте мені ще говорити, куди я маю дзвонити. Ну, вибачте, ця розмова потім буде в Ютубі, подивитися на себе. Все, бувайте здорові, я чекаю поліцію. Ще одна додаткова сітка, йомаю. Її там десь туди іде. Все перегороджено. Що куди і що по чому, дивіться. То все сітка професійна, там та взагалі дратвою. Її нереально зняти, її нереально... Ні, ну то я... О, вже сітка, все, вже окунь є. Здохлі окуні. А потім хтось каже, що окунів немає, дивіться. Та їх ніколи не буде. Той окунь ще дихає. Відпусти, чуєш, відпусти поки. Бо зараз приїдуть, вони твориву викинуть. Вони типу ж... Викини цього окуню. Окунь живий. Хай бідний ще... Другий окунь. Там три окуня ще. Та Андрій, де ти замахаєшся того окуня чисто? Окунь живий. Сітка тільки недавно поставлена. Окунь живий. Та не що він зараз знову влетить ту сітку? Дивіться, ще один окунь, показую. А ми окуня хочемо. А ми тут окуня ло.
Чуєш? А може давай того окуня собі хапнемо? А? Так, Христина, виключи камеру. Ні, я не хочу брати той рибу, яку я не зловив. Так, не так, блін, так, ти тато, не серйозний. Шутка, ти не серйозний. Треба тато, трошки. Шутка. Ти не серйозний. Люди в інтернеті вже лахають з тебе. Тарас, подивись, скільки окуня. Ну покажи людям реально скільки риб. Дивись, скільки окуня. Просто всі окуні, а та сітка... Йомай, ти дивися, а ми приїхали сюди на окуні. Ракушку. Йомай, ти все йде у рибу. Я фігею. Що з ним робити? Дивись. Окунь живий. І ще хтось сказав, що немає риби. Немає хліба. Хліба забрали. Дивись, яка плотва. Диви, а то хороший окунь. Плотва жива, я відпустив. Але ми всі відпустили. А чекай, а то що таке? А то теж плотва. Йомай. Бідне, та воно вже здохне. Та ти теж все, то може його не відпускати. Ні, вона не здохне. Та ти її всю скусну. Та я не можу, то не можу. Зносить. Я дивитись на тебе. Ота велика плотва. Дивись, скільки тут окуня. Що з ним робити? Що з ним? Дивись. Де є кінець тої сітки? Чекай, то одна, а там друга. Ну молодці, там кілометр, молодці. Ми говоримо про кусок хліба. Куди? Який кусок хліба? Який кусок хліба? Ви тут того Та ми тут, чуєш, та ми б тут би фіг би зловили. Ну, то знову окунь. Запись іде, ні? Слухай, та тут... Я вже знаю, що про нас будуть писати. Чуєш? Про нас будуть писати, ви козли, ви забрали стільки риби, типу, мов, пацані відігнали, забрали стільки риби. Я не буду ніколи брати. Та що ти то з нею робиш? Риби, та вона зараз здохне. То хай краще здохне, ніж вони її з'їдять. Та її не відчіпиш звідси. Просто. Та й нужа якогось взяти. Перерізати курсі. Шостої, там окуня немає. Я не знаю, що робити. Чесно. Куди вони тягнуться по сітці? Іде її? А вони, до речі, сказали, що вони не знають, що робити. Подзвоніть кудись там. Подзвоніть туди. Я вже не матом чуть не почав. Куди перезвонити? А ви знаєте, а ми є та, ми чернівецькі, ми не хмельницькі. Ми чернівецькі. Тихо дзвонять. О, брати. А, то Андрій Айбєщик. Нам поступила інформація, що ви телефонували на гарячих днів в Київ про... Ти що ловлять рибу. Так, дивіться, я вам поясню ситуацію. Річка Ушиця, і в річку Ушицю впадає річка Жван. Так, річка Жван. Так. Зразу буквально від падіння, приблизно 500 метрах до Дністра, є сітка, перегороджена до середини і паралельно до берега, тобто дві сітки. Реально, я не знаю, кілометра, може, півтора. Ну, кілометр точно, якщо назбираємо. Браконьєрів... Скачайте, 500 метрів до Дністра, це на річці Жван, так? Так, на річці Жван. Можливо, ви знаєте, рибаки знають, така є в лісі одиночна хатка. Якщо не знаєте, ну, то не знаєте, ну, то прийдеться... Ну, це не знаю. Ну, все, я вам сказав, там, де річка Жван впадає в річку Ушиця. От і все. В принципі... Там така затока. Затока така. Іменно це в межах села Ушиця, Стара Ушиця. Так. Це якраз на повороті Старої Ушиці. Так? Вона обходить Стару Ушицю. Браконьєрів, я вам так скажу, браконьєрів я зазняв на відео, але не засняв, що то вони ставили. Вони мені там потім говорили, мов, що я в них кусок хліба забираю. Ну, я в них куска хліба не забирав. Тобто в мене матеріалу багато є. Але зараз основне, це потрібно в правовому полі забрати сітки. І це, звичайно, не я маю робити, бо тому що зараз... Звичайно, це не наразиться на ту небезпеку. А коли ви це бачили? За 15-8 чи 7. Сьогодні? Так, та от я зараз сиджу на тому місці, отут, можна сказати, сторожу, щоб браконьєри не забрали назад. Тобто тут... А, ну вони тільки розставили, фактично, виходить. Ну я глянув, там окунь вже сидить. Тобто то вже давніше. Ну, розставили не тільки сьогодні, цього вечора вони розставили. Ну напевно, я швидше всього, що сьогодні вечором. Або приїхали просто збирати. Ну дивіться, якщо ви припливете, ви мене по-любому побачите, бо я це питання якось маю вирішити. Ну тому що... Так, ті сітки не можна лишати. От і все. Ну звичайно, так. Тому зараз... Ви можете завтра і
яка у нас рейдова група є, зараз будемо говорити про це. Тому я хочу, щоб ви мене тримали на зв'язку. Я можу зараз перезвонити, в принципі, в поліцію. Звичайно, не в одну поліцію, а звичайно. Ну я не знаю, чим то закінчиться. Напевно, ще довше буде. Поліція то безполезно там, да. Ну. Вони на воду не підуть, бо що там кажуть, то не їхні. Так. Я... Зараз я зв'язуюся з нашими резервною групою. Бо так, як я знаю, чи там на сайті рибалка.com.ua там зараз набрали нову поліцію, там, ну, в принципі, я надіюся, що нова поліція зараз реагує. Зрозуміло, хорошо. Ну, наша розмова фіксується на відео, тобто це все буде в Ютубі, зразу вас попереджую. Тому чим швидше ви це все зробите, тим більше ви собі бали піднімете. Це гаряча лінія. Ну все, я сижу на річці Ушиця. Як вас звати? Мене Царик Тарас, наберіть мене в Ютубі, блогер. Тобто мене... Царик Тарас. Я вже одного браконьєра навіть на відео зазняв декілька років тому. Тобто я вже тут відомий по ловлю браконьєрів. Хорошо, добре. Дякую. І так, дивимося на годинник. Реально, от наскільки в нас корумпована влада. 20:58. Година пройшла, як я зробив перший дзвінок. А вони далі проблему рішають, хто попливе. А в них бензини нема, в них того нема, в них того нема. Але реально, тобто, пішло в Київ, да, ота вся інформація пішла в Київ. І як ту проблему рішити? В Києві говорять, як на якійсь там сраній Ушиці, блін, сітка стоїть. Тут блогер сраний, як там мене там ще по-інакшому називають. Підняв тут шум. А саме так і потрібно все робити. Тільки так, в правовому полі, не приміняючи силу. Хоча можна тим було придуркам по голові настріляти. Ну, це в інший раз. Адміністратор. Так. Що там случилось? Чи як? Є, бо... Я стою на річці Ушиця, де впадає річка Жван. Це за його, виходить, туди в тупік. Орієнтир високовольтна. Від високовольтної... В тупік, що маєте на увазі? Ну, заліва, так? Да? Ну, то від Дністра залив. Ну, від Дністра залив, ну, але він йде туди, як до річки Жва. Так. З Ушиця. Так, дивіться. Там, типа, де анкера, так? Да? Де анкерні ці вешки. В лісі є хатка. Так, знаєте? В лісі хатка така є, знаєте? За високу. Ага, ну, одно. А то напроти. Я напроти. Все. Я напроти. Зі старої Ушиці в лісі є хатки, зі сторони старої Ушиці. Ні, тут сам прикол. Ну, мене, я вам так поясню. Зараз потрібно зняти сітку. Все. А браконьєри в мене є зафіксовані на відео. Це вже інша розмова. То буде на моєму YouTube-каналі опубліковано. Зараз вже година пройшла, а руху ніякого, розумієте? Тобто ви собі реально типу, в мінус йдете. Тобто то все буде опубліковано, наша розмова буде опублікована. Тобто працюйте, хлопці. Ви гроші получаєте за то. Чекайте, що значить реально зняти сітки? Сітки зараз на воді. Їх потрібно зняти. Все. Вони професійні, їх не знімеш. Якщо ми будемо знімати, то ми будемо знімати, коли вони будуть знімати. Та ні, як то вони будуть знімати? Вони в кущах сидять. Яке вони знімати? Вони втікли, все. Їх потрібно зняти, папір оформити. Вони по них вернуть. Блін, ви що, не доганяєте чи що? Мені пояснити вам все нормально, що браконьєри зафіксовані в мене на відеокамеру. Вони втікли, все, крапка. Їх зараз потрібно зняти сітки. Зараз потрібно зняти сітки. Оформити документ. Що такий, то такий. Прошу. Який документ? Ви що, здіваєтеся наді мною чи що? Ви реально наді мною здіваєтеся, який документ? Я так дивлюся, хлопці, що реально ви над нами здіваєтеся. Я над вами здіваюся? Година пройшла. Як ви кажете, я питаюся, який документ оформити? А який документ оформляють, коли сітки знімають? Поясніть мені, будь ласка. Акт на того, хто його поставив. Акт? То що, ви так довго думали назвати слово акт? Приїжджайте сюди з всіма документами, тобто зі всіма актами, будемо то все оформляти, будемо на відео знімати, це все буде, розумієте, потім публіковано. Давайте швидше рухайтеся, я тут чекаю. Розумієте? Так чекайте,
чекайте мене самольотами, ні? Та як не самольотами? Вже година пройшла, інформація пішла з Києва. Мені тільки що начальник подзвонив, тільки що. Тільки що? Через скільки ви тут будете? Добре, буде. Через скільки будете? Скажіть мені, через скільки будете? Мене добре, будемо. Ні, не будемо, а через скільки ви будете? Ти нахуй, хлопці, бо я приїду. Я тебе нахер не посилав. Ти розумієш, що він творить? Він хоче їх відмазати. Та він хоче їх відмазати. Ти чуєш, що він не хотів сітки знімати? Та ні, він реально не хотів сітки знімати, та я то зразу поняв. Та він, я чую, там чуєш, кури, коротше, там кричають. Я так поняв, ми його серйозно сьогодні підірвали. Ти розумієш, що він каже? Та треба почекати, вони самі припливуть. Ага, добре, ти пливи сюди, сюди. Офігеть можна. Я не знаю, хто тут дзвонить. Піднімай, піднімай. Добрий. Мені скинув ваш номер телефончика, я зараз заступник начальника відділу охорони, ряду охорони патруля Чернівецької області. Так. Мене звати Валентин. Там на рахунок того, що твориться в Старій Ушиці. Так. Можете пояснити детально, що там твориться? На впадінні річки Жван в Стару Ушицю знаходиться одна сітка від берега до середини. Друга сітка знаходиться вздовж берега. Я її не перевіряю, тому що мені розумні люди сказали, що я до сітки, як зараз полізу, у мене браконьєри можуть тупо підставити. Все, і я кину. Тобто дві сітки реальних таких, що кілометр разом назбирається. Професійні. Кілометр разом, це ви розумієте, що це... А ви розумієте, що я говорю? Ну, звичайно розумію. Якщо б я не розумів, що ви говорите, я би вас не запитував. Конкретно, де ви зараз знаходитесь? Ще раз повторюю вам. Щоб я міг за групу... Ще раз. Ще раз вам повторюю. Річка Ушиця є така, так? Притока від дрі. А біля. Я знаю, де вона знаходиться. Так, а в річку Ушицю впадає річка Жван. Я це все знаю. Все. Все, я тут стою, тут там хатинка є в лісі, така одна закинута. Не знаю, чи закинута, чи хатинка. Там високовольтна є. Ну які тут? Тут розумієте, я от я побачу, я вас побачу по-любому, я буду кричати, фонариком посвідчую вам. Головне сюди приплисти, бо пройшло півтора години, ніякого руху, тільки телефонні розмови. Ну, дивіться, я тільки но помучив це повідомлення, я до вас перетелефонував. О, дивіться, до мене, я вас переб'ю, до мене, я зрозумів, що до мене буквально перед вами 5 хвилин дзвонив Рибнадзор, він мене нахуй послав. Бо тому що він сказав, що він ніякі акти складати не буде, і що потрібно сітки лишити, тому що зараз припливуть браконьєри, ми їх, мов, на гарячому зловим. Та які Рибнадзором до вас дзвонили і... От 5 хвилин перед вами, я не знаю, який. Він мені представився Рибнадзором, і все. Ну, нема такого поняття, як Рибнадзор. Структура Рибнадзором... Ну, я не знаю, його документи не бачив, по телефону це нереально перевірити. Ну, він мене в кінці нахуй послав. Розумієте? Тобто вони... Як вас звати? Мене звати Царик Тарас. Царик Тарас. Тарас. Мене звати Валентин. Ще раз. Можете мені скинути, от у вас є в останніх набраних номерах телефонів, верніше, отриманих. Хто до вас дзвонив, представляється Рибнадзором, я зараз просто... Я не можу зараз це зробити, тому що в мене одна рука зайнята, друга теж, і по-третє... Я вам можу це... Ну добре, почекай. Все, добре, дякую. Зараз я вам перетелефоную за пару хвилин. Мене цікавить, коли приїде сюди людина. Я у того Рибнадзора питався, коли приїде сюди людина, то він мене нахуй послав. Бо я вже тут реально стою півтора години і ніякого руху нема. Ну от скажіть мені ви, через скільки сюди прийде людина, щоб ми акт склали? Витягнули сітки і склали акт. Алло? Ти чуєш, як вони кидають трубку? Тарас, що я хочу писати? Тільки не створити з ними, вони спісали про обидва, а вони стали обігру... Алло? Алло, добрий день. Добрий.
я по дзвінку вашому телефоную. А ну мені бігом вкратці ситуацію поясніть. Тому що виїжджати, то ми там сиділи цю ніч за ними, блядь. Спеціально, блядь, хотіли їх взяти на гарячому. Ти хлопці, де на мотоциклі з'їжджають на старості, да? Ні, давайте ви приїдете, зараз сітки знімемо і все, я йду спати. Яка ситуація, що... Почекайте, дивіться, нам сітки єсні, нам треба зловити людей, ми можемо сидіти до ранку. Навіщо вам ловити людей? Я сітка не зроблю, ви розумієте, нахер мені сітки. А навіщо вам ловити на гарячому, як в мене все є за опубліковано? Ви розумієте, ану почитайте закон, з відео я протоколи складаю, мені треба зловити. На гарячому людину. Нащо вам на гарячому ловити, як в мене є на відео знято? Ну ви не розумієте, що відео ніде не враховується. Чекайте, представтеся, хто ви такий? Я головний державний інспектор, Земляк Анатолій Васильович. З відео я не можу, як ви можете уявити собі, відео у вас є, я прийшов подивився, навіть якщо видно обличчя, і написати протокол, розумієте? Мені треба факт, свідки я можу зняти зараз, але головне я буду сидіти в кручах до ранку, поки вони не прийдуть, розумієте? Ми поїдемо туди, зараз реагуємо, свідки зняти це... Почекайте, як ви будете до ранку тут сидіти в кущах, якщо... Вони ж мають прийти їх місце ярких, хто тут правильно? Ні, я... Вони кинули для того, щоб витягнути рибу. Ні, чекайте. Чекайте, ви хочете що, відмазати їх чи що? Ви мене не хочете. Я не хочу їх відмазати, я хочу їх лупити по повній програмі. От ми позавчора взяли на гарячому на 32 тисячі в НАТО. А навіщо вам? Що та людина більше не піде, розумієте? Але ми. Чекайте. Стоп. Алло. Зупиніться. У мене то все є на відео знято, що їхні сітки. Що вам ще потрібно? Розумієте, ви не розумієте, у вас є на відео, відео в суді, я що з цим відео, куди покажу, взагалі тут сміятися, що міліція, що суд. Ви що не розумієте? Алло, заспокійтеся. Не мені, бо я вже не розумно говорю. В мене є докази, що то їхні сітки. Які вам ще докази потрібні? В мене є докази відео, що то є їхні сітки, що вам ще потрібно? Ви не розумієте, що я вам пояснюю. Вам потрібно відео, як сітки ставлять чи як сітки знімають? Мені треба людина, розумієте, щоб я її зловив. Будете з нами, якщо сидіти хочете. Ні, ми покажете, приїжджаємо, ви нам скажете, де що. Скажіть, це того, що ми, отам на старості з'їжджає дорога. А дивиться, одна йде справа. Чуєш, Андрій, диви, як відмазує, то охренеть можна. Ти диви, як відмазує, то просто звіздець. Ви не розумієте, ми Львівського в'їбали, а нам Бракуша нас треба, блядь, ми в Львівського в'їбали. Слухай, я не знаю, хто він такий, він... Так... Хмельницького, який там герой... Коротше, я буду тут сидіти до посинення, поки не приїде державний якийсь службовець. Все, бувайте здорові. Я сказав координати. І так... Спеціально, це відео записано спеціально для Тимохи, який на сайті рибалки.com.ua так розрекламовував нову поліцію, новий рибнадзор, який не корумпований, який приїде, як він казав, за декілька хвилин може оперативно приїхати. От, будь ласка, сітка як була, так і стоїть. Ту сітку нереально витягнути. Вона як розтяжка для якоря, як канат. Ми її не можемо витягнути. Вона тягнеться від середини ушиці. Покажи отам баклажкою. Отам від середини ушиці. І аж десь туди, до берега, і вдоль берега, і в другу сторону. Декілька баклашок. Тепер немає. І тепер так, будь ласка, шановний Тимоха, якщо ти не впевнений в тих словах, що ти говориш, не рекламуй нікого і не роби той треп, що ти там робив, що перед тим, як я поїхав. А я сказав, що я докажу, що я покажу сітка, як працює ваш рибнадзор новий. От сітка. І от ввечері, будь ласка, він може показати. Дві години вже пройшло. Які вже настав вечір. Тут сітка, ще сонце світило, побачили. Сітка далі стоїть. Ми її витягнути не можемо, просто не можемо фізично. Я не знаю, як її тягнути. Я запутаю всі свої снасті, все, що в мене є в лодці. Рибнадзор що сказав, ти чув? Ага, і ще таке. Відмазує. Після того, як ми подзвонили, було вже з Києва, із нашого рибнадзора, із Чернівецького рибнадзора, із Хмельницького. Купа дзвінків. І їх хочуть відмазати. Просто тупо відмазати. Тому не потрібно говорити того, чого немає на сайті і писати. Нічого не помінялось. Ще гірше стало. Ще гірше. Один одного тупо прикривають. Все, а ми ще далі полон трошки. Мазати.
представляється рибнадзорами і так далі. Та що... ніхто не відмазує. Ні, просто дзвонить до мене людина і каже, я рибнадзор, розумієте, ми хочемо в кущах засісти і чекати, поки їх, поки вони прийдуть за своїми сітками, розумієте? Але шуму, реально, шум пішов через Київ, тобто, ну вони вже тут, напевно, втікати, тобто вони з старої ушиці, напевно, будуть втікати. Тобто, а тут людина хоче їх відмазати. Просто я хочу дійсно знати, коли припливе людина і сітки зніме з води. Тому що то не робота, щоб цілу ніч, то ще зараз там риба в сітки попадалася. Поміть насправді, от люди були, люди цілий день на воді, цілу ніч були на воді, дійсно були люди, і навіть була група, яких чекала на тих, що ви, я так, напевно, моя думка, що напевно тих, що ви зняли. Бо вони теж утікли раз. Ну ви мені скажіть... Дійсно сиділи цілу ніч. Ну, розумієте, таке не може бути. Цілу ніч, бо тому що я тут рибачу... вже п'ятий день, і я реально бачу, що вони кожен день виставляють сітки, в мене це все зафіксовано, тобто це брехня. Цієї ночі я лично сидів разом з групою. Ну це брехня, це брехня. Це брехня. Просто я ще раз вам повторяю, я сидів лично з групою. Це брехня, я вам ще раз кажу, це є брехня. Тоді про що ми розмовляємо? Я хочу людину дочекатися, що приїхала, зняла сітки, і ми оформили акт, що ми зняли сітки. Дзвонимо ми з вами. Дзвонимо в 102. Привіт, я брата 102 зустрілася. Добрий день, доброї ночі вам навіть. Добрий день. Дивіться, така ситуація. Я знаходжуся на впадінні Стара Ушиця і Жван, річка. Тут кілометр сітки. Я почав дзвонити до всіх рибнадзорів і так далі. Вони починають зараз один одного відмазати. Там страшнюча корупція. Мені реально потрібно, щоб поліція спустилася вниз до Старої Ушиці і щоб ми витягнули ту сітку. Тут не одна сітка, тут кілометр сітки. Тут ж ужас, що робиться. А така корупція, що рибнадзори всі між собою зв'язані, вони зараз один одного тупо можна сказати так, відмазують, у мене це все є записано на відео, наша розмова так само на відео ведеться. Мені потрібні зараз дії. Так, Стара Ушиця, Кам'янець-Подільський район, так? Так, так. Де саме підкажіться сітка, на якій річці? Впадіння річки Жван в Стару Ушицю. І там є високовольтна, яка проходить через річку Ушиця. Ось я отам якраз і стою. Царик Тарас. Царик? Царик Тарас. По батьку як? Олегович. По місяць рік народження. Покіхайте зараз з вами взявся, то скільки там більше виділо. Добре. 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 І так, друзі, я тут реально вже замучився зі всіма скандалити. Дві години вже пройшло. Вони почали один одного відмазувати. І в мене зараз вихід саме найпростіший був – передзвонити в поліцію. Так, в принципі, як і казав Андрій Обєщик. Я передзвонив в поліцію, зараз чекаю дальшого дзвінка. Тобто я буду тут цілу ніч. Тут реально, тут ми пізніше зараз ніч, зараз дуже тяжко побачити. Ми відплили там ще сітки. Коротше, більше кілометра сітки розставлено. І то такі канати, що ого-го. Я навіть не знаю. Я навіть не знаю, як така корупція може далі існувати в нашій країні. І так, ви могли чути, як так звані мінти, мусора, та як хочете, так і називайте, імпотентна поліція, значить, обіцяла, що сітки знімуть. Вони сказали, да-да-да, якби то була би Хмельницька область, нема питань, ми би сітки зняли. Але тут підходить мій брат і каже, пацани, це є все Хмельницька область. Одна і друга сторона річки Ушиці відноситься до Хмельницької області. І тут мінти просто були в шоці. Вони не знали, що далі, які нам далі казочки розказувати. Значить, мінти сказали, що вибачте, нам воду вночі лізти не можна. Хоча вони казали, нема проблеми, ви залізли б в лодку, би витягли, все. Пізніше сказали, що у них є визов. Ну це смішно. А тепер представте ситуацію. 3 години вони їхали на виклик. Тобто в мене всі телефонні є розмови їх, в якій годині я перший раз до них передзвонив, коли вони, в якій годині вони спустилися, і 3 години вони потратили в одну сторону.
пізніше, ну нехай буде півтора години, будуть вони тратити півтора-дві години в іншу сторону. Тобто 5 годин вони тупо викинули на вітер наші гроші і свій час. Тобто ми оплачуємо своїх податків їм зарплату, навчання оплатили їм, все оплатили, а вони ось так служу народу. Значить, ну це абсурд, це реально. Тільки може бути така поліція в Україні. І в майбутньому ніколи не довіряйте поліції. Реально, реформа тупо провалена. Я розумію, що Чернівецька область. Ну, так як пояснив чоловік, що чекайте, ви з Хмельницької області. Вона знаходиться звідти, знаходиться ближче до Чернівецької області. То не Чернівецька область, Чернівецька область там, то все Хмельницька. Ви помиляєте. Значить, то Хмельницька, так? Да? Як це там? Як це? Ні, дивіться по Google. Дивіться, дивіться. То є річка Ушиця. Ага. Річка Дністер. А ви не путаєте Дністер, так? Да? Ага. Річка Дністер ділить області Чернівецьку і Хмельницьку. То є річка Ушиця. Ушиця знаходиться, вся річка Ушиця знаходиться в Хмельницькій області. Чернівецька область, щоб ви знали, починається отам за кілометрів 8. Правильно він каже, чекайте, ну, то по Дністрі. Тобто, дивіться, ви з'їхали сюди, отам, де ви з'їжджали вниз, як ви помилились, правильно вниз, по Бруківці, ото є Дністер, і він туди тече, в тамту сторону. По другому стороні, то є Чернівецька область, так? А сюди ви повернули вже на річку Ушиця, тут до того Дністра по воді 8 кілометрів. Хочете, я вам намалюю карту, щоб ви знали, як. Добре, ну, я вам зараз поясню, ну, на лодці ми плисти все одно не будемо. Так, чекайте. А що тоді? Я не поняв. Ви спочатку говорили одне, а тепер зовсім інакше говорите. Давай подивимося по карті. Подивись по карті. Та дайте я намалюю, щоб ви знали. Ні, та хай... Ми не рибнадзор і ми не відділення, яке рибнадзори... займається рибою. Розумієте? Збираються матеріали, розумієте? І передаються їй. Витягуйте сітку, приливіть сюди сітку. Розумієте? Рибнадзори корумповані. Сітку тягнути. Там... На річку ми не будемо виходити. А чому ви не будете? Тому що. На річку ми виходити не будемо, вам вже пояснюю. Це заборонено. Андрій, у нас виходу нема. Чуєш, вони впираються рогом, коротше. Да, ми самі то зробимо. У мене немає, у вас є ніж хоча б. Та в мене є пилка. Дайте немає, хоч ніж. Нема, якийсь. Якби не був ніж, ми б вам дали. Дайте пістолет постріляє то все. Бачите, то що? Якби можна. Витягуйте сітку, вона почекає. Дивіться, давайте нам пояснення. Ні, давайте не пояснення, ми спочатку зробимо справу. Давайте, будь ласка. А потім ми будемо писати пояснення. Ну, розумієте, що в нас ще один виклик стоїть. Ні, ми не можемо затримуватися тут надовго. Ні, стоп, ви, якщо хочете, як ви кажете, як ви вважаєте, що вони браконьєрські, без проблем. Ні, розумієте? Ні, виклик переноситься, я вам так скажу. Ні, ви реально, ви що, не розумієте, що ви потім себе в Ютубі будете бачити? Добре, без проблем. Все, є правопорушення. Алло. Назвони доволі. Молодець, Вася, я щось то повтикав. Можна ваші посвідчення? Будь ласка. Йдемо так, щоб я бачив. Ви поясніть, давати будете чи не будете? А що ви робите? Які ваші дії? Поясніть ваші дії. Я не розумію ваші дії. Будемо їхати за людьми, які це все відповідають, і будемо шукати тих людей. Яких людей? Будь ласка, ваші, мої посвідчення. Ідіть сюди на фару, почитаємо. Ставте мені так, щоб я бачив. Будь ласка, читайте. Я не бачу на фару, поставте мені. Будь ласка, читайте. Не на камеру знімайте, а читайте. Вапничний Дмитро Олександрович, так? Не гляну, до якого дії, я не бачу. Начальник головного реагування Хмельницької області. До якого дії? Покажіть мені. Я вам зараз поясню. Якщо будете знімати, то я вам його показувати не буду. Я в голос читаю. Я в голос читаю. Знімати заборонено. Дозволено. Почитайте закони. Дозволено. На фару я не бачу. Дивіться. Дійсний до 24.01.2021. А ваше можна? Невже ви дійсно от хочете себе пізніше бачити в Ютубі і ваші бізні? Я забороняю себе знімати. Ви? Да. Ви на службі? Ви я на себе службі? Забороняю знімати. Що? Ви на службі? Вам... Камеру не знімайте. Старший Варвалюк Микола Володимирович. Дійсно до того самого числа. До 17.06. Ну, що ж, інспектора, дуже вам дякую, що допомогли, приїхали, бензин ваше спалили. Ваше повідомлення передадуть бензин спалили, відповідним. І рибнадзори тепер будуть радіти. Дуже вам дякую. І не забудьте, що я ото все біг вверх в Стару Ушицю. Ми теж сюди їхали. Один
Одним словом, приїхали мінти, спустилися вниз. До речі, я до них бігав вночі, в першій годині ночі бігав в Стару Ушицю, щоб вони спустилися вниз, бо вони патрулюють, вони не знають, як спускатися вниз до Старої Ушиці, до річки, верніше, до річки Ушиця. Значить, спустилися вниз, і вони розказали, що це все є, вибачте, оце все Хмельницька область, а по той бік річки Ушиці це вже Чернівецька, це вже не їхня територія і так далі. Ладно, менше з тим. Пізніше мій брат доказав, показав їм, що це все є по той бік Хмельницька область і по другий бік точно така сама Хмельницька область, бо тому що річка Ушиця путує по другу сторону, тобто Хмельницька область. Дальше. Ну, далі мінти поступили, як завжди. Ой, вибачте, нас викли терміновий, ой, вибачте, ночі ми не поліземо. Коротше, застали, служу народу України, називається, отак, служу. Кому ви там служите? Браконьєрам служите, да? Посвідчення мінтів я обов'язково взяв, рано чи пізно ті мінти попаляться за свою бездіяльність, як не в адміністративному, то в кримінальному, в кримінальній справі, по-любому. Їхня імпотентна справа десь вилізе наверх. Далі, на рахунок рибінспекції. Чернівецька рибінспекція пообіцяла, що на протязі там року-два вони знищать всі сітки. Ну, мало в це я вірю, але надіюся. Значить, зі свого досвіду знаю, я так само на Торстяні, хто не знає, це лижний курорт, так само давив їх. Це, до речі, державний лижний курорт. І Динамо, хоч маленькими кроками, але пішли мені на зустріч. Значить, пішли на зустріч, надіюся, Чернівецька рибінспекція так само піде мені на зустріч. Ну що ж, шановні рибаки, ваша задача, значить, така, мінтам не довіряти чернівецькій рибоохороні. Поки що я би не рекомендував довіряти. Сітки, подпольна, тупо витягуємо подпольна сітки, так, щоб вас ніхто не знімав. Типу вас зацеп, типу вас зацепився там гачок за щось там, за коряв, знати що, і тупо воді ріжете сітки. Пізніше, можливо, або вона впаде на дно, або ви вже якось постарайтеся її викинути на берег. Одним словом, нищимо сітки. Ось і все. Оголошуємо війну браконьєрам. Ну, до зустрічі. Ну що? Ну що, браконьєри? Ну що? Що, будеш розкльовуватись? Ну як ви? Що тепер скажеш? Ну що? Ну що, бля, приплили, бля? Ну говори, давай, говори щось своє оправдання. А? Та я бачу тебе зі сітками твоїми, бля. Да. Якими? Там що були розставлені ще вчора. А є там сітки? Нема, а? Як скажеш? Я не знаю. Вже познімали чи ні? Ні, мені які сітки на гриби приплили. Які в сраці гриби, бля? Слухай! Слухай! Слухай, ти брехло, бля! Ти брехло собаче, бля! Скотина ти остання! Ти своїм нащадкам ніхрена не лишиш, бля! Ти ж бачиш, скільки вчора шуму було нароблено, бля! Ти ж бачиш, що Київ навіть сюди, зараз реально розумієш, хто зараз сюди приїде? Правий сектор, блядь. Ну ти розумієш, що ти придурок наробив зі своїм рибнадзором? Полетять голови, голови полетять. Та вчора поліція приїжджала, ти хоч то бачив, блядь? Значить, що, ранок, наступного дня, близько десь 10-ї години я приплив на місце. Побачив першу сітку, а три інші вже не побачив. Тобто браконьєри встигли забрати. Тобто було видно на відео, як браконьєри ще їх десь там в кущах, напевно, уникали. Зараз зв'язався з Андрієм Обєщиком, не знаю, чим то все закінчиться. Насправді все підкупне. Поліція приїхала вчора вночі, нічого не зробила, рахуйте, три години вони були в дорозі. Приїхали на 5 хвилин і сказали, вибачте, у нас інший виклик. Тобто для них якийсь інший виклик важливіший за тих 4 сіток, щоб наказати тих всіх браконьєрів. Це не поліція, це імпотенти.
імпотентна поліція. Мені таких поліцейських не потрібно. Я не знаю, як вам. Приїхати, втратити стільки бензини, втратити стільки сил, часу і сказати, вибачте, у нас інший виклик. Одуріти можна. Просто можна одуріти. Да. Лишилася одна сітка. Насправді я вже змучився боротися з тим всім. Пройшло більше 12 годин, як я з тим борюся. Спав дуже мало часу. І зараз я пильную ту останню сітку. Хоча б, щоб якось щось опублікувати, щоб показати дійсно матеріал, що дійсно хоч щось працює. Що... Зараз будемо далі зізванятися з поліцією, так, імпотентною поліцією. Подивимося їхні дії. Да. В кінцевому результаті я лишився сам зі сітками. Браконьєри ушуршали, в мене вихід тільки один. Різати самому. Ну я до кінця ту справу доведу. Я така людина, що я все довожу до кінця. І цю справу доведу. Здається, дві сітки вони все ж таки забрали. Ну одна здоровена. Тепер показую всю ту сітку. Так. Буйок перший. І пішло. О, туди. Аж отуди. О, отам баклажка. І якраз отуди ото вся сітка. Ну, метрів 200 точно є, то одної сітки. Вчора було ще плюс 3. Отаку от красоту вони тут нищать. Тупо нищать. Сітка професійна. Що ж, зараз будемо знімати?